Дорогі у Христі, ось і завершується час Великого посту, час покаяння та покути, де кожен із нас мав можливість задати собі багато різних запитань щодо та постанов щодо свого життя. І ми стоїмо на порозі одного з найбільш величних свят християнського світу – Воскресіння Христового Пасхи. Цьогоріч свято Пасхи та час Великого посту сповнений для кожного із нас новими викликами та новими запитаннями, які собі кожен віруючий ставить неодмінно в цей час Великодня. Поряд з тим, одним із більших запитань, які сьогодні задають собі віруючі, це є, як буде відбуватись освячення пасхальних кошиків та як будуть проходити пасхальні богослужіння у наших храмах. У зв'язку з цим повідомляю наступне. Пасхальні богослужіння відповідно до уставу богослужінь в нашому храмі будуть звершуватися в повному обсязі Страсної Седмиці та Пасхальної Ночі. Але втім будуть певні зміни щодо їх проведення. Усі богослужіння у храмі будуть звершуватись за зачиненими дверми. Участь у богослужіннях у храмі будуть приймати тільки священнослужитель та особи, які допомагають у їх звершенні. На вулиці під час Пасхальної ночі буде озвучення, де люди зможуть молитися, не заходячи до храму. Освячення пасхальних кошиків буде починатися в суботу напередодні Великодня, починаючи з 16-ї години кожних 2 години. Тобто о 16-й годині, о 18-й годині, о 20-й годині, о 22-й годині, 24-й годині та 2-й годині ночі. Після того о 3-й годині ночі розпочнеться пасхальне богослужіння, яке буде тривати до 5-ї години 30 хвилин приблизно ранку. Після того знову відбудеться освячення пасхальних кошиків, наголошую, в індивідуальному порядку, дотримуючись усіх правил та норм карантину, яке відбуватиметься до 12-ї години неділі. Тобто після нічного богослужіння священник завжди буде у храмі і в індивідуальному порядку вірні зможуть прийти та освятити свої пасхальні страви. Відповідно, також закликаю всіх осіб, які в особливий спосіб перебувають в зоні ризику, залишатися вдома та черпати з богослужінь через онлайн-трансляцію, яка буде відбуватися також із нашого храму, зі сторінки у мережі Facebook та з онлайн-богослужінь, які будуть відбуватися з Патріаршого собору Воскресіння Христового у місті Києві. Рівно ж сьогодні хочу звернутися до наших господинь. Кожен із вас буде старатися не випікати пасхальну пасочку у себе вдома або придбати її в магазині. Закликаю, купіть на одну пасочку більше або спечіть на одну більше і поділіться з нею, з сусідами і з тими людьми, які є поряд з вами і перебувають у зоні ризику. Адже пам'ятаємо, що свято Воскресіння Христового – це не тільки освячення пасхальних кошиків, але це також справа милосердя. І сьогодні поряд з нами в цей час великих переживань, час пандемії та коронавірусу, ми маємо дуже багато людей, які потребують цього милосердя. Дорогі словотичани, бажаю, щоб у цей час Воскресіння Христового, час Пасхи, воскреслий милосердний Господь своєю любов'ю доторкнувся та огорнув кожного із нас. Щоб у цей час великих переживань, час пандемії, час коронавірусу, ми сокрушали своє серце і проявляли найперше солідарність і милосердя один до одного. Нехай воскреслий Христос Спаситель огортає великою своєю любов'ю наші серця та наші домівки. І вірю, що вже в скорому часі ми знову зможемо зустрітись у своїх храмах, побачити один одного і молитися так, такий спосіб, який ми привикли. Всім гарного, сердечного переживання світлого свята Воскресіння Христового. Христос воскрес, воістину воскрес!